Нічний рейд. Поліцейські перевіряли, чи дотримуються рівненські заклади карантинних вимог, зокрема щодо роботи у нічний час. Тут нібито зачинено, проте виявляється, всередині є відвідувачі. На годиннику майже 12-та. Коли до кальян-бару увійшли правоохоронці, гостям довелося піти. Зі столів почали прибирати, поки на старшу офіціантку складають адміністративний протокол. А власник де це закладає? Нема, здається, в Єгипті. Якщо власника на місці немає, порушення все одно мають зафіксувати. Безпосередньо має бути власник, приємець, але якщо фактично його немає, стараємось фіксувати, прийняти до допрацювання для дільничного офіцера поліції або фактично хто є старшим адміністратором. Як бачимо, на пані Яну було складено протокол раніше, подія мала місце в жовтні. Старша офіціантка Яна каже, про те, що працювати так пізно не можна, знає. Але цей крок був вимушеним. За її словами, вранці тут немає відвідувачів. Найбільше приходить ввечері. Вони якраз до 10-ї години приходять і вони хочуть відпочити десь ввечері, бо вони всі до роботах. Так само ми. Ми хочемо десь відпочити, а нам не дають взагалі права ніякого. Хочемо працювати, хочемо зарплату, через те й працюємо довше. Я хочу, наприклад, так само на Коляди десь гроші. Сума штрафу залежатиме від рішення суду. Це може бути від 17 до 34 тисяч гривень. Анастасія Ковальчук, Володимир Захаров, телеканал ITV.